На акцію протесту зібралося більше 400 людей. 650 метрів автодороги Н-24 Благовіщенське-Миколаїв перекрили вантажними автомобілями у напрямку до міста Миколаєва. Вимагають налагодити роботу габаритно-вагового комплексу. Микола Руденко – один з учасників акції протесту. Водії його приватного підприємства з минулого тижня нарікають на їх неточну роботу. До того ж, розповідає, з 18 травня тут були присутні невідомі люди, які представлялися активістами громадської організації «Рух Одеси». Вони вимагали гроші з кожної машини. Зібралися перевозчики, позвонилися, переговорилися всіма. Всіх такі ж ситуації. Є перевозчик, який вже чисто поїхав, сважив машини, його тут сважились машини, він поїхав на сертифіковані віса на елеватор, там сважив машину, перезаїжджав одним транспортним засобом по кругу три рази і три рази показала різну вагу. Тітушки приїхали, питалися встановити свій тут порядок, свій контроль, так як встановили вони в Одесі. Їх призвав народний депутат, якого вибрали народ, Ігор Негулєвський з міста Вознесенська. Він вирішив таким образом переламати перевізників міста Вознесенська і Миколаєва перед уборкою, як би, тут великий час поток, заради збагачення. До протестуючих приїхали виконуючі обов'язки начальника Південного міжрегіонального управління Укртрансбезпеки в Миколаївській області Дмитро Володьков та начальник управління патрульної поліції Миколаївської області Віталій Даніла. Заїжджає КАМАЗ, пишуть одну тонну на віса, 41 тонна брухту. Хлопець от там став, переважив з прицепом машину, опять по новій заїжджає. Оказується, вже 39-800 у мене вес. А де ж тонна ділася, хлопець? Прицепом машину пересипали, до того м'яса не стали. Я розумію, що ви зараз між наковальні і наковальні. Вас поставили тут, то треба робити, наладити роботу. Його поставили зовсім до другого. Поставили цель. Ми ж самі прекрасно. Наші всі були, 90% стоять від нас нарушення. Ви всі це прекрасно знаєте. Ну чому-то нас наказують, а Трансбезпеку, автодорожні наказують. Учасники акції звинуватили виконуючого обов'язки начальника Південного міжрегіонального управління Укртрансбезпеки в Миколаївській області Дмитра Володькова в некомпетенції, вимагали його відставки. Дружок, поки ти не напишеш заяву, отут, будеш машини стояти, поки хай тобою ДБР займається, правоохоронні органи. Заявлення на увольнення. Заява! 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 Фактів про вимагання у водіїв грошей невідомими виконуючи обов'язки начальника Південного міжрегіонального управління Укртрансбезпеки Миколаївської області немає. Ваги біля села Гур'ївка пройшли сертифіковану перевірку, говорить Дмитро Володьков. Деякі перевізники відмовляються від проходження ГВК, б'ючи на те, що в нас десь законодавство недопрацьоване. І таким образом намагаються уйти від зважування. Фактів у мене немає особисто, що дані громадянини перевищують, возять з перевищенням, але вони не можуть надати відповідь, чому вони не заїжджають. Силаючись на документи, на ваги, але ваги ми предоставили, повірки зроблені, все зроблено своєчасно. Тобто чому така от ситуація, я не розумію. Я не тримаю за свою посаду. Але як будуть вказівки, я обов'язково напишу. Якщо я комусь не підходжу, але в цій ситуації тут не в мені справа, тут справа в перевозчику, що він не хоче дотримуватися законів. За правопорядком слідкувала патрульна поліція. Акція протесту була організована спонтанно. Рух транспорту на трасі здійснювали по реверсу через зустрічну смугу, розповідає начальник управління патрульної поліції в Миколаївській області Віталій Даніла. Проводили роз'яснювальну роботу і намагаємося знайти, можна сказати, якийсь один контент для того, щоб ми зараз запустили повністю рух до міста Миколаєва. Зараз здійснюється реверсивний рух до міста Миколаєва через зустрічну смугу. Регулюють патрульні поліцейські, два екіпажа патрульних поліцейських. Єгор Прокопчук, голова Укртрансбезпеки, телефоном говорить, перекриття траси пов'язане з тим, що наближається сезон перевезення продукції в порти. Зазвичай якраз влітку їдуть всі з перевантаженням в порти і везуть свою продукцію. З'явилися нові комплекси, ми додали нового обладнання на південь. Взагалі це не тільки Миколаївська область. І Миколаївська, і Одеська, і Херсонська. Ми закупили додаткові ваги. Всі ваги повірили нарешті, не так, як в тому році.
бо в минулому році, здається, на Миколаївській області взагалі не було повірених вагів. Тобто тепер вже є ризик конкретної відповідальності, і саме відповідальності у вигляді штрафів, величезних штрафів. Ось такий спосіб збити, просто розкидати ситуацію, щоб... Чому ж вони просять там зніміть керівника? Тому що розуміють, що відсутність керівника – це анархія. Під час анархії можна буде всім спокійно їхати. Станом на 19.10 рух транспорту відновили, говорить речник патрульної поліції Віталій Душко. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина.